Два тижні тому Брекзит офіційно завершився, і Британія почала життя окремо від Європейського Союзу. Проте занадто різкий відхід від стандартів ЄС негативно впливає на економічне становище королівства. До прикладу, європейські перевізники відмовляються від співпраці через нові та невигідні процедури на кордоні. Чи готовий британський бізнес до нових правил? Дивіться далі. Протягом усього Брекзіту Європейський Союз звертався до Британії з проханням переглянути свої позиції. Проте влада Великої Британії такі попередження швидше сприймала як погрози. Британські депутати в тому числі хотіли звільнити національний бізнес від правил ЄС, які, на їхню думку, заважали процвітанню. Також влада мала на меті позбавити бізнес від бюрократії. Мені хочеться кращого для народу цієї країни, що дало б йому можливість зберегти свої гроші і повернути ситуацію під контроль. Проте саме через надмірну паперову тяганину на кордоні європейські перевізники стали відмовлятися від співпраці з Британією. Також від компаній вимагають десятки тисяч фунтів стерлінгів для покриття ПДВ. До виходу Британії з ЄС жодних фінансових зобов'язань перевізники не мали. Директор однієї з британських транспортних компаній розповідає, що його європейським колегам не потрібні зайві турботи та грошове навантаження. У нас є люди, які намагаються привезти текстиль з Італії, але нам кажуть, що перевезення з цього місця відсутні. Через ці гарантії ніхто не бажає нічого чіпати. У Польщі ми намагаємося закріпити маски для ЗІЗ на робочому місці і не можемо змусити когось перенести їх. Колін Джефрі скаржиться, що після того, як торгова угода з ЄС вступила в дію, його бізнес майже зупинився. Чоловік пояснює, що вантажівка, яка везе товар вартістю 200 тисяч фунтів стерлінгів, потребує готівки або чека на суму 40 тисяч фунтів стерлінгів. Якщо будь-яка компанія відправляє до Британії кілька фур, то сума, яку варто внести на кордоні, є непідйомною. Наразі від співпраці з Британією вже відмовилися експедитори з Франції, Німеччини, Італії та Польщі. Вони не видали експедиторам чарівної книги. Багато людей вважають, що ми маємо внутрішні знання, тому що уряд каже, що треба йти до експедитора або митного агента. Але нам не дали жодного розуміння. Через нерозуміння системи на кордоні черга фур. Вартість їхнього товару вже оплачена, проте через відсутність достатньої кількості готівки чи необхідних документів транспорт не може в'їхати на територію Великобританії. На кордоні також залишаються фури, які перевезли продукти, що швидко псуються. Риба та продукти тваринного походження навіть після перетину кордону не будуть придатними до споживання. Бізнесмени Британії наразі чекають від країни підтримки та роз'яснень. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».